Світ зіткнувся з новими економічними викликами. Падіння цін на нафту спровокувало падіння промислового виробництва в найбільших економіках світу. В першу чергу, це Китай. І це, звичайно, має вплив на європейську і американську економіку. Україна є частиною глобальної економіки, і тому нам треба самим шукати виходи з цієї складної ситуації. В першу чергу, економічна стабільність це цінова стабільність. Це коли ціни не зростають галупуючими темпами. Минулого року ми зіткнулися з цією проблемою, і темпи росту інфляції були практично 45%. На цей рік ми повинні подолати галопуючу інфляцію. Ми поставили цільовий показник 12% інфляції у 2016 році. Чи здатні ми цього досягти? Так, якщо ми далі будемо проводити економічні реформи, і якщо Україна буде залишатися в програмі з Міжнародним валютним фондом. І для цього необхідно розуміння. Всіх політичних сил, партій, президента країни, уряду, і наша єдність в тому, щоби йти по цьому шляху реформ. Окрім того, нам потрібно запустити українську економіку. А для цього необхідний ресурс. Де взяти ресурс? В першу чергу, це внутрішні джерела, внутрішні джерела з банківського сектору. Ми провели дискусію з українськими банками і Національним банком. Що потрібно малому і середньому бізнесу? Довгі і дешеві кредити. А для цього. Стабільність банківської системи є запорукою. І я знову повертаюся до нашої співпраці як з Міжнародним валютним фондом, так і з Світовим банком, так і іншими міжнародними фінансовими організаціями. Це дає нам додаткову подушку для економічної стабільності.